Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайки, коментуйте. Повернення командирів Азова в Україну настільки обурило військового терориста Гіркіна, що він вирішив наїхати на чоловічу гідність Путіна. Зокрема, колишній польовий командир ДНР та екс-офіцер розпецслужб Гіркін у своєму телеграмі перейшов на образу особисто голови Кремля Путіна. За його словами, роздиктатор намагається догодити Ердогану та стати його коханою дружиною, навіть незважаючи на проукраїнські вчинки президента Туреччини. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Також Гіркін нагадав, що за весь час війни Туреччина не лише постачає Україні зброю, лобіює зернову угоду та бере участь у виробництві байрактарів в Україні, а й підтримує вступ Києва до НАТО. У відповідь Кремль не тільки не висловлює протест, а й надає щедру фінансово-економічну та промислову підтримку Ердогану. Зазначимо, в Росії не вщухає гучний скандал, пов'язаний із цим рішенням Туреччини. При цьому публічна слабкість Кремля та розвлади викликає усе більше обурення з боку зет-патріотів, які критикують голову Кремля за слабкість та публічні приниження РФ. А чи є у кого список ударів у спину від турецького дорогого друга і партнера? Жест доброї волі. Та скільки ж можна? Скаржаться у розканалах. Там також припускають, що рішення Ердогана щодо командирів Азова – це відповідь на відмову Росії продовжувати зернову угоду. Зет-військ КОРи стверджують, що в попередній раз РФ продовжувала зернову угоду, щоб допомогти Ердогану виграти президентські вибори. Після переговорів із Зеленським друг Раджеб, заради переобрання якого Росія продовжувала зернову угоду, вирішив, що було б непогано зробити гарний жест щодо свого українського колеги, і азовці просто полетіли до Києва разом з Зеленським, обурюються вони. На цьому я з вами прощаюсь, підписуйтесь на канал і ставте лайк.